Листопада, п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. У судакській лікарні через недбалість лікарів померла дворічна Аміна Османова. Про це написала мати дівчинки Ельзара Османова на своїй сторінці у Фейсбуці. Це сталося 6 листопада. У дівчинки були симптоми застуди. Через слабкість та тяжке дихання її відвезли у місцеву Тарахташську амбулаторію. Там, послухавши легені, не помітили жодних проблем. Лише відмітили, що почервоніло горло, а також, що у крові підвищена норма ацетону. Дитину повезли у судакську лікарню через те, що дитяче відділення було закритим. У приймальні її оглянув лікар, але також нічого не помітив. По дорозі додому дитині стало ще гірше. Увечері сім'я знов повернулась до приймальної судакської лікарні. Там дівчинку знов оглянув черговий лікар, хірург та дитячий лікар, але ніхто з них не зміг поставити діагноз. Щоб організм не зневоднився, вирішили робити крапельницю, але з 3 медсестер ніхто цього не зробив. Через декілька хвилин дівчинка померла. Судмедекспертиза встановила, що дитина померла від ендотоксичного шоку, а ліва легеня повністю згоріла. У неї була пневмонія. Судмедэксперт города Судак сказал мне, что левого легкого уже не было вообще, осталась только пленка. Возможно ли, что 3 врачей могли не услышать, что легкое у ребенка вообще не работает? Как и любой родитель, обращаясь за помощью к врачам, я хочу верить, что они специалисты, и они вылечат моего ребенка. В городе, где количество детей растет, где открывают новые детские сады и школы, не может быть закрыто педиатрическое отделение в больнице. Мою дочь не вернешь, но я хочу, чтобы проблема с медицинским обслуживанием детей в нашем городе была решена. С ней сталкиваются и другие люди. Через смерть дитини окупаційні правоохоронці почали перевірку. Вони повинні дізнатися, чи була недбалість лікарів. За словами матері загиблої дівчинки, ніхто з медиків не перевіряв, чи є в крові необхідний рівень оксигену. Окрім цього, через те, що в лікарні не було дитячого лікаря та медсестри, ніхто не зміг поставити дитині крапельницю. Алім Суф'янов та Сейран Хайрідінов залишатимуться за ґратами до 2 лютого. Таке рішення ухвалив окупаційний суд. Чоловіків затримали 7 липня у результаті облави в окупованому Бахчисараї. Їм закидають організацію та участь у діяльності терористичної організації. Сторона захисту клопотала про домашній арешт, але натомість окупаційний суд задовольнив клопотання так званого слідчого, який вважає, що чоловіки в такому випадку погрожуватимуть свідкам та можуть приховуватися від слідства. Іншого фігуранта так званої справи про тероризм, інваліда 1-ї групи по зору Олександра Сізікова, залишили під домашнім арештом. За словами адвоката Лілії Гіміджі, Суф'янов та Хайрідінов перехворіли коронавірусною інфекцією, коли перебували на експертизі в психіатричній лікарні. Наши подзащитные переболели коронавирусной инфекцией, находясь в психиатрической больнице. Сейчас они содержатся в СИЗО. У Алима Суфьянова появились осложнения. Это осложнения дерматологического характера. На коже рук у него высыпание. Предположительно, это герпес, и никакого адекватного медицинского лечения в следственном изоляторе ему не оказывается. У Сейрана Хайридинова также после болезни есть осложнения на желудочно-кишечный тракт. Окрім цього, окупаційний суд продовжив запобіжний захід на 3 місяці Вадиму Біктімірову, Ісмету Ібрагімову та Емілю Зіядінову, яких також затримали 7 липня в інших регіонах Криму. А Закір'ю Муратова, якого затримали в Алушті, залишать під вартою до 17 травня наступного року. Кримських татар звинувачують у причетності до діяльності Хізбут Тахрір, забороненої в Росії. Сторона захисту тільки почала ознайомлюватись із матеріалами справи після завершення слідства. Окупаційний суд відмовився змінити перебування у СІЗО на домашній арешт. Я поражаюсь, как можно игнорировать вообще любое право на защиту человека. Когда человек должен доказывать, что он не террорист, будучи абсолютно не причастен к этому террору. Ни в мыслях, ни в намерениях нет никакого такого, что можно было его привлечь. Такое уже бесчинство проходило с нашим народом.
оно по сей день идет. И я так думаю, что до какого-то времени это будет продолжаться. Но наш народ стойкий, сильный, всегда в трудную минуту друг к другу приходит. Вот это и пугает тех, кто весь этот цирк устраивает. Прокуратура Криму та Севастополя повідомила про підозру військовому зраднику, який наразі обіймає посаду комісара в Криму по Чорноморському та Роздольницькому районах. Його звинувачують у порушенні законів та звичаїв війни, зокрема у примушуванні осіб служити в Збройних силах держави-окупанта. За інформацією прокуратури, так званий військовий комісар організував 8 призовних компаній кримчан на строкову службу до Збройних сил Росії. Вказані дії чоловік вчиняв всупереч статті Женевської конвенції, яка категорично забороняє державі-окупанту примушувати цивільне населення служити в їх збройних силах. Санкція статті передбачає покарання на строк від 8 до 12 років позбавлення волі. Досудовим розслідуванням встановлено, що підозрюваний після окупації півострова у 2014 році зрадив присязі на вірність народу України та перейшов на військову службу до армії держави-окупанта. Згодом у 2016 році, обійнявши посаду військового комісара Республіки Крим по Чорноморському та Роздольницькому районах, реалізуючи незаконну політику Російської Федерації та її окупаційної адміністрації, підозрюваний безпосередньо розробляв план та забезпечував проведення примусових призовних кампаній. Новий пік добового приросту інфікованих в Україні. COVID-19 виявили в 16 218 людей. 192 померли, а одужали 8843 українця. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві. Тут також найвищий добовий показник захворюваності за час пандемії – 1520 людей. Втім, міністр охорони здоров'я України Максим Степанов назвав ситуацію контрольованою. Заспокоїв, що зараз хворими зайняті трохи менше половини виділених ліжок, тому про жорсткіший карантин поки не йдеться. А єдиною умовою запровадження тотального локдауну є колапс медичної системи. Це означає приріст у 30 тисяч інфікованих на добу та 3/4 зайнятих ковідних ліжок. Однак міністр Степанов визнає, жорсткий карантин допоміг би розірвати ланцюг зараження, але необхідно розраховуватися із наслідками для економіки. З точки зору епідеміології, введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля контактування між людьми, це найкращий спосіб з точки зору епідеміології зменшення захворюваності на COVID-19. Практично його можна звести до нуля. А в окупованому Криму вчора зафіксували 276 нових випадків COVID-19. Ще 9 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Принаймні такі дані наводить окупаційна влада. Попри це, школярів почали виводити на навчання. За словами окупаційного міністра освіти Криму Валентини Лаврик, зараз дистанційно навчаються більше 1000 школярів. При цьому ще минулого тижня йшлося про понад 2000 учнів середніх шкіл. Дихальна гімнастика та фізичні тренування. Медики мають низку порад з реабілітації для тих, хто перехворів на COVID-19. Передусім, це стосується середньої та важкої форми. Фахівці зазначають, що після хвороби зменшується об'єм легенів, а якщо людина довго лікувалася стаціонарно, то слабшують і м'язи. Вже існує безліч вправ з відновлення, схвалених медиками. Вони радять почати з легких вправ, більше ходити і дихати повітрям, поступово збільшуючи навантаження. Такої ж думки і у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там і поготів заявляють, що малорухливий спосіб життя може стати причиною наступної пандемії. Докладніше далі у сюжеті. Дихальна гімнастика, правильне харчування та прогулянки. В Міністерстві охорони здоров'я розповіли, як відновити організм після COVID-19. Гуляти на свіжому повітрі після перенесеної хвороби. Дійсно, багато хто скаржиться на виражену втомлюваність, яка зберігається на протязі 2-3 тижнів. Поступова реабілітація, дихальна гімнастика
адекватне раціональне харчування і прогулянки на свіжому повітрі. Зосередитися варто саме на реабілітації легень, оскільки під час хвороби їх об'єм зменшується. Медики радять їх тренувати простими вправами. Наприклад, вдихаючи носом, видихати повітря крізь соломинку у склянку води. 15 хвилин кожну годину. Це якщо є потреба. Якщо можна кожні 2 години по 15-20 хвилин проводити таку гімнастику дихальну. Ніяких шариків не треба надувати, тому що на скомпрометованих легенях, субплевральних ураженнях легенів можна викликати пневмоторакс. Таке напруження, ну ви уявляєте, одне діло продути отаку от трубочку, а інше діло надути шарик. То напруження там більше і може лопнути легеня. Американські фахівці наполягають і на фізичній реабілітації. Передовсім для тих, хто переніс ковід у важкій формі. Після тривалого перебування на стаціонарі слабшають м'язи рук і ніг. Тому необхідно поступово їх відновлювати. Більше гуляти по будинку, почніть ходити сходами, більше рухатися. Навіть виконання простих вправ у ліжку може бути корисним. Знаєте, якщо важко навіть підвестися зі стільця, тоді є певні вправи, які можна робити. Хоча б присідати, відштовхуватися від стільця. Це допоможе зміцнити ноги та руки. Дорослим бажано приділяти щонайменше 2,5 години на тиждень інтенсивним фізичним вправам. Це позитивно позначиться не тільки на здоров'ї, але й на психологічному стані. Про це нещодавно заявили фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Займаючись будь-якими фізичними вправами, можна відновитися після тривалого сидіння. ВООЗ закликає всіх зберігати активність під час пандемії COVID-19. Якщо ми не будемо залишатися активними, ми ризикуємо створити ще одну пандемію, викликану малорухливим способом життя. В цілому ВООЗ оновила відразу кілька рекомендацій в сфері фізичного здоров'я. Літнім людям старшим за 65 років рекомендується зміцнювати м'язи і робити вправи на рівновагу та координацію. Фахівці рекомендують робити вправи, використовуючи підручні засоби, меблі або сходи. Крім цього, знадобляться трекери фізичної активності. Це не лише допоможе контролювати серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу і рак, але також зменшить симптоми депресії і занепокоєння, скоротить ризик когнітивних порушень, включаючи хворобу Альцгеймера, і поліпшить пам'ять. За даними ВООЗ, кожен 4-й дорослий і 4 з 5 підлітків недостатньо рухаються. Владислав Стужук, Заман, АТР. Окупанти 5 разів обстріляли українські позиції на Сході. Про це доповідають у штабі операції Об'єднаних сил. У передмісті Авдіївки гатили з великокаліберного кулемета, стрілецької зброї та підствольного гранатомета. Також відкривали вогонь поблизу Шумів, Опитного та Водяного. У штабі операції повідомили, що обстріли не загрожували українським бійцям. Відтак у відповідь вогонь не відкривали. Втрат немає, а підрозділи поліції зі складу Об'єднаних сил виявили та затримали 2 людей. Їх підозрюють в співпраці з окупаційними військами та найманцями. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться Заман, кримсько-татарською Шевкетом Нагматуллаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.